друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Росіяни передислокували засоби ППО ближче до станції. У той же час, під час сьогоднішньої нічної перестрілки, загинули розгвардійці, решта охорони. Станція розбіглася ненадовго. Диверсійна група зайшла на станцію та зробила те, що мала зробити, до підходу підкріплення. Із ангарів зник дуже важливий зразок, який був потрібен Україні наразі. Під час боїв, які ведуться на території Курської області, РФ Росгвардія заявила про посилення захисту місцевої АЕС, однак наразі охороняють Курську АЕС винятково розгвардійники. Про це повідомляє телеграм-канал «Важної новості» з посиланням на співробітників атомної станції. Серед співробітників Росгвардії, які охороняють Курську АЕС, залишилися одні жінки. А у керівництва немає плану на випадок удару, йдеться у повідомленні. Водночас росіяни передислокували засоби ППО ближче до станції. Панцирі, які переїхали ближче до станції, весь час відстрілюються. Охорона станції зазвичай прапорщики Росгвардії. Зараз сидять одні жінки, мабуть, чоловіків. Вони всі їх зібрали, відправили туди, до району бойових дій, розповів один із працівників атомної електростанції. Минулої ночі в районі Курської АЕС було чути вибухи. Місто Курчатов, де розташована станція, начебто атакували БПЛА. Як розповів виданню, співрозмовник на АЕС не має захисного укриття. Вони сказали, що треба ховатися, але не сказали, куди. Я так розумію, що вони не розглядають взагалі такого питання. Можливо, я так і на ЗС каже, що ми захищені, нас захищають наші війська, додав він. Зараз бойові дії тривають приблизно за 30 кілометрів від АЕС. Під час рейду в Курській області РФ сили і інші інститути вивчення війни називає українськими військами досягли підтвердженого просування на глибину до 10 кілометрів та ведуть механізовані наступальні операції, визначили фахівці Інституту вивчення війни. Про це йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни за підсумками 7 серпня. Кадри з підтвердженою геолокацією, опубліковані 6 і 7 серпня, свідчать, що бронетехніка, яку в Інституті вивчення війни вважають українською, просунулася на відстань близько 10 кілометрів від міжнародного кордону уздовж траси 38К-030. Крім того, поточні підтверджені масштаби та локація прориву в Курській області вказують на те, що українські сили подолали щонайменше дві російські оборонні лінії та опорний пункт. Інститут вивчення війни також звернув увагу на дані російського інсайдерського джерела телеграм-канал ВЧК ОГПУ, яке стверджувало, що українські сили нібито захопили 45 квадратних кілометрів території Курської області від моменту початку операції 6 серпня. Інші російські джерела повідомили, що захоплено загалом 11 населених пунктів, включаючи Миколаєво-Дар'їно, 1,5 км на північ від кордону в Сумській області, Дар'їно, 3 км на північ від кордону і Свердликове, на схід ділянки Миколаєво-Дар'їно-Дар'їно. А також, що війська України нібито ведуть операції в межах Любимівки, 8 км на північ від кордону України та РФ. Аналітики Інституту вивчення війни наводять відповідну мапу ситуації у Курській області. Російські джерела також стверджують, що українські війська нібито намагаються просунутися вздовж шосе 38К-030 Суджа-Куреново. Відомий та пов'язаний з Кремлем воєнкор стверджує, що станом на 18.00 7 серпня українські сили нібито просунулися на північний захід і південний схід вздовж шосе і вели бої на підступах до Куреневого та Суджі. Кілька російських джерел повідомили, що про нібито збиття, захоплення автомобільного пункту пропуску Суджа та газорозподільчої станції Суджа. Галоковані зображення від 7 серпня свідчать, що українські війська захопили понад 40 російських військовополонених на КПП Суджа. Російська служба Радіо Свобода опублікувала супутникові знімки, на яких видно значні пошкодження будівель на КПП Суджа. Також повідомляється про дуже значні втрати чеченських підрозділів Ахмат в районі Суджі у Каренівському районі Курської області РФ 7 серпня. Аналітики Інституту вивчення війни відзначають суперечливу реакцію Кремля на наступальну операцію у Курській області. За їхніми спостереженнями, російські чиновники намагаються балансувати між тим, що подавати ці зусилля, як нібито помічну ескалацію з боку України, і тим, щоб уникнути перебільшення її потенційних наслідків та ризику внутрішнього невдоволення. В Інституті вивчення війни припускають, що Кремль, ймовірно, прагне збалансувати свої меседжі задля двох суперечливих цілей. З одного боку, дискредитувати Україну на міжнародному рівні за проведення цієї атаки на території Росії, а з іншого – уникнути розпалювання внутрішньої паніки щодо масштабів наслідків і потенційних результатів української операції, яку Інститут вивчення війни наразі називає механізованим штурмом. Однак, як пишуть фахівці Інституту вивчення війни, Кремль ризикує дискредитувати себе серед певних провоєнних спільнот, відкидаючи значні нападу і називаючи його лише провокацією, як висловився Володимир Путін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом!»